Успішна судова реформа для України, мабуть, не менш важлива, ніж перемога над Росією. І це не лише про повноцінне членство в Європейському Союзі. Наші громадяни заслуговують на справедливий суд, на відчуття захищеності, на те, щоб суд був зручним, комфортним, швидким. Зараз вже комплектуються вищі органи судової влади, Вища рада правосуддя і Вища кваліфкомісія суддів України за новими правилами. Активно працюємо над законопроектами, що стосуються Конституційного суду. Вони встановлюють зрозумілі і прозорі процедури розгляду справ в Конституційному суді. Вони встановлюють зрозумілу і прозору систему добору суддів Конституційного суду. Ці умови, вони є ключовими для Європейського Союзу для надання Україні повноцінного членства в ЄС. Будемо працювати і над доукомплектацією суддів України новими суддями. Будемо працювати над оптимізацією процесуальних кодексів для того, щоб процеси стали простішими, менше затягувались і були зрозумілими. Якщо говорити про прогнози завершення судової реформи, то мій оптимістичний прогноз, перші результати можна буде відчути роки за два, і це в умовах війни. Українці нарешті отримають справедливий і чесний суд, на який вони дійсно заслуговують.